Четверокласниця Катерина Дригинич сьогодні вперше разом із мамою прийшла до цифрового освітнього центру. Його відкрили на базі однієї зі шкіл Запоріжжя. Школярка каже, тут відвідала онлайн-урок з української мови, а також познайомилася з новими однокласниками. Майже півтора року родина жила на заході країни. До рідного міста повернулися лише кілька днів тому. Онлайн-навчання не важко, але мені воно не подобається, тому що нема спілкування прямого з людьми, з вчителями. І коли ти так довго, ну, ні з ким не спілкуєшся, хочеться вже швидше до школи. Складно було для мене, як для мами, тому що в мене три школяра, вже тепер 10, 8, 4 клас. І треба було постійно моніторити, чим діти займаються в навчальний час, чи туди вони долучаються, під'єднуються, чи не туди. Разом з Катериною прийшла на заняття Ярина Макота. В цій школі дівчинка навчається з першого класу, тому зраділа, що на її базі відкрили освітній центр, каже її мати Юлія. Сумувала, з ними спілкуюсь я добре, із них є мої друзі. Буває поганий інтернет і не дуже виходить вчитись, коли поганий інтернет. Ми з радістю прийшли сюди до школи, побачили однокласниць, однокласників, батьків, учителів. Для нас це такий величезний заряд енергії. Ну, я думаю, що 1-2 рази в тиждень ми будемо знаходити час. Це перший цифровий освітній центр для дітей в Україні. Тут з 9 до 13 години учні з різних шкіл зможуть безоплатно навчатися за шкільною програмою онлайн. А після – до 17 години для них влаштовуватимуть предметні клуби, на яких вивчатимуть англійську та українську мову, математику, а також ігри для розвитку, розповіла спеціалістка з освіти спільного проєкту ЮНІСЕФ та благодійного фонду «Усмішка» Юлія Тюліна. Є багатодітні сім'ї. Є сім'ї ВПО, коли декілька дітей, а технічного оснащення немає. Саме з такою метою були створені ці DLC-центри для того, щоб діти початкової школи, перший-четвертий клас, у першій половині дня мали доступ до формальної освіти. Батьки будуть реєструвати їх в формі, що вони прийдуть до нас. Під час повітряної тривоги діти разом з вчителями спускатимуться до укриття. Тут з учнями робитимуть вправи, аби стабілізувати їхній психоемоційний стан. А після, каже фасилітаторка Анна Клименко, продовжуватимуть навчання в ігровій формі. Робимо дихальні вправи, наприклад, вправа долонька, коли вдих і видих. Тоді налаштовується наше дихання, і ми можемо краще заспокоїтися. Вже після того, як емоційний стан дітей стабілізується, ми розпочинаємо якусь роботу. Це може бути як просто ігрові форми, або йдеш вже з навчальною метою. Звісно, ми базовими якимось заходами безпеки. У нас будуть металеві рулети на вікнах. Під час тривоги ми одразу спускаємо дітей в укриття. Але спочатку навіть була ідея створювати ці класи в укриттях, але ми ж не можемо тримати дітей цілий день під землею, бо це і штучне світло, і так далі. Всього у Запоріжжі планують відкрити 3 цифрові освітні центри, сказала Юлія Тюліна. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.